Ви кажете, подивіться на обличчя Зеленського. Так, дійсно, на ньому зморшки, є сивина. Подивіться краще на обличчя України, яке зруйновано російськими ракетами і авіабомбами, яке зруйновано новими кладовищами через російську агресію, яка фактично вся порізана російськими атаками і біллю. А про питання, чи знали наші можновладці, так відповідь лежить на поверхні. В Польщі десь рік тому вийшла книжка, про яка розповідала, що було за десь тиждень до початку повномасштабки і трохи згодом. І там поляки чесно визнають, що велика кількість високопосадовців вивезла свої родини за кордон, наприклад, до тієї ж Польщі. Я думаю, що це краща відповідь на це питання. Знали вони чи не знали? Знаєте, я тоді вигріб стільки всього за те, що я представник партії війни, я не хочу слухати президента, я його брудом обливаю і кажу, що треба готувати для родин тривожні валізи, а чоловікам готуватися захищати країну. А виходив Арестович, я добре пам'ятаю це інтерв'ю, коли він вийшов і сказав: розбирайте тривожні валізи, нічого не буде. Якщо почнеться війна, він піде перший у Збройні Сили України. Війна почалася, вона і так була до того, але повномасштабна. Він нікуди не пішов, а люди, які розібрали валізи, потім багато хто з них заплатив за це своїм життям або здоров'ям. Хтось залишився на окупованих територіях, а хтось загинув. Ми всі пам'ятаємо депутатку від «Слуги народу», яка казала: не треба чинити опір, не треба нічого робити. Росіяни, російські військові тільки на військових українців. Хто це казав? Хто це, нагадайте? А ви не пам'ятаєте? Чесно, я ж кажу, стільки всього було за цей час, я от сидів в ефірі по 12 годин. Чесно, і в мене все, багато чого стерлося. Я не можу по 12 годин в ефірі все не запам'ятаєш. Це пані Смаглюк, яка була обрана від Київської області, вона радила залишатися в будинку. Ми всі це пам'ятаємо. Це 1+1, канал 1+1 делегував її разом з іншими представниками Коломойського до Верховної Ради в команді Зеленського. Так от, вона була тоді, вона пропонувала, вона взагалі багато чого наговорила, але питання в іншому. Тоді влада взагалі працювала що до початку повномасштабного, що після початку повномасштабного деструктивно. Єдиний, хто тоді поводив себе як треба, це військові. Давайте відверто. Навіть попри накази не виводити з ППД-шок, пунктів постійної дислокації, війська, той же самий Залужний разом з Наєвим і Шапталою прийняли рішення вивести війська з ППД для того, щоб, це було або маневри, або навчання. Така була історія, легендаризація. Але всі визнають, в мене на днях був генерал Наєв в ефірі, який визнав, що якщо би вторгнення не розпочалося, це причина для кримінального переслідування. Але якщо б не було рішення про виведення 72-ї з Білої церкви з ППД, з пункту постійної дислокації, де під час мирного часу і повинна знаходитися військова частина, і вона не була б дислокована в Мощуні, Ірпіні і в інших містах, то Київ за 3 дні так би реалізували. А так, 72-га зупинила їх. Якщо б під Чернігів не був переведений частини військ, то і Чернігів би захопили. Там багато таких історій. Але що казав президент тоді на ставці? І цьому свідки, величезна кількість, десятки людей свідчили про те, як Зеленський волав на Залужного: ти що, хочеш, щоб гривня була по 100, щоб долар був по 100? Це він волав. Це ж чули багато людей, про це багато хто казав. Тоді, до речі, тільки 2 людей, Резніков і Залужний, вимагали введення військового стану. Тому що коли вводиться військовий стан, то можна вивести війська з ППД і розмістити їх на потрібних позиціях. Це не було зроблено. Зеленський ультимативно відмовився. При тому все оточення було вивезено. І, давайте теж не є таємницею. Велика частина була вже на Західній Україні, а дехто вже за кордоном. І тому знали вони чи не знали, 100% знали. Чи інформували вони суспільство? Давайте так. Коли Зеленський каже, що він боявся, що рухне економіка, а хай він це розкаже тим людям, які сьогодні знаходяться в Васильівці чи Токмаку, які знаходяться в Маріуполі, або які загинули в Маріуполі, які залишилися і повірили, що нічого не буде і на всіх тих напрямках, які захопили потім
росіяни. Він же нічого не казав. Сьогодні зранку вийшло відео, де Зеленський в красивій манері показав свій бункер. Бункер, в якому він переховувався більшу частину часу, але ж там красива проходка, він йде, розповідає, артикуляція, гарно написаний його спічрайтерами текст, оператор йде задом і знімає все це красиво. Але знову про те, який він великий, який він класний і що він не втік. А питання в іншому. Йому би вибачитись за те, що у людей не було шансів втекти, йому би вибачитись за шашлики травневі, йому би вибачитись за все інше. Цього не було. І знаєте, це говорить тільки про одне. Влада не зробила ніяких висновків, на жаль. Хто буде робити висновки? Скоріше за все, комісія, яка буде створена після закінчення війни, не раніше. А все інше, ну це можна говорити і далі. Пане Бориславе, Єдине, що хочу додати останнє, хочу сказати. Коли ви кажете, що люди не вірили, я пам'ятаю, скільки разів я казав, що буде повномасштабне вторгнення, воно вкрай вирогідне. Треба готуватися. Треба готуватися. І як мене обливали брудом, як офіційні... А всіх обливали брудом, хто казав, що буде велика війна. Жодна особа з тих, хто обливав брудом після початку повномасштабного вторгнення, не вибачить. Бориславе, ну звичайно, що ніхто не буде казати, да, вибачте, ні шмагла я, ні шмагла. Бориславе, ну а може бути такий варіант, що президент... Ну це зараз просто як от я версію накидаю. Ну от що він реально сам вірив, от щиро вірив, що ну от він вірив, що не буде, що все буде добре, що пронесе. Ну от що він сам сподівався, що от та ну не може, що він сам, що приносить, кажуть, буде війна. Та ну слухайте, ну припиніть на от що йому казали, при всі проходять, буде війна, буде. Він казав, слухайте. От він не, ну тому що інакше, якщо він знав, що точно буде війна і всіх заспокоює, то це виглядає як ніби, я не знаю, я боюся називати ці слова. А от що він абсолютно якось щиро вірив, що та ну все ж буде добре, Господи. От що, може бути, що він сам в це вірив. Пане Вячеславе, в 2015 році я вперше потрапив під Краматорськом, була база ССО, Сил спеціальних операцій. При заїзді на базу висів великий плакат. На ньому було написано: під час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а завжди впідеш до рівня своєї підготовки. На білому фоні чорні букви, я це добре пам'ятаю. Я вперше це побачив тоді і можу сказати, рівень підготовки нашого президента був найнижчий. За всю історію України ніколи не було ще такого непідготовленого президента. І тут треба розуміти, його попереджали західні розвідки, його попереджали українські військові, його попереджали українські експерти, його попереджали офіційні американські і британські особи. Коли пан Бернс, очільник ЦРУ, приїхав і сказав, буде повномасштабне вторгнення, почніть готуватися, попередьте людей, Зеленський зробив, ви правильно сказали про це, відео з шашликами. Тут треба визнати, або Зеленський ідіот, якщо він не чув людей розумніших і досвідчених за себе, або він цинік, який гроші, про які він розповідає, що виведені були б мільярди з економіки, ставив на перше місце. Все. Але відповідь на це, ще раз кажу, дасть комісія із часом. Розумієте, як би вам сказати, от сьогодні зранку вийшов допис Валерія Залужного, і в ньому є дуже гарні слова, які варто зацитувати. Справжня історія саме цієї війни ще буде написана. Вона того варта, бо буде наповнена історіями мужних і мудрих людей, які врятували не лише життя багатьох, а й цілу державу, що надавала спокою як споконвічним ворогам, так і байдужим зрадникам і корупціонерам, які роками використовували її як місце наживи, живучи в режимі «какая разниця» і чекаючи руського миру. От, мабуть, це найкраща відповідь на ваше запитання.